Український миротворчий контингент готується виконувати завдання місії ООН у Демократичній Республіці Конго. Минулого тижня зі злітної смуги державного підприємства «Антонов», що у Гостомелі, у небо здійнявся літак Ан-124 «Руслан». Детальніше – наші кореспонденти. 90 тонн майна та техніки, необхідних для розгортання та підтримання життєдіяльності табору 18-го окремого вертолітного загону Збройних сил України, уже відправлено до Конго. 17-21 лютого з цього аеропорту буде відбуватися відправка решти вантажу та майна, яке буде забезпечити для життєдіяльності та польотів 18-го окремого вертолітного загону в Демократичній Республіці Конго. Чисельний загон встановитиме 157 військовослужбовців, а на його озброєнні перебуватимуть 4 бойових вертольоти Мі-24 та 43 одиниці автомобільної і спеціальної техніки. Обстановка в Конго після проведення виборів стабільна, але ж спостерігаються спроби деяких сил дестабілізувати цю обстановку, тому виникла необхідність іменно в присутності нашого загону. Українські військові виконуватимуть завдання зведення повітряної розвідки, проведення заходів стримування та вогневої підтримки наземних сил, забезпечення дій військ місії ООН, у тому числі пошуково-рятувальних операцій.